Вже не один рік лунає спів надвечір'я фольклорного колективу, який для жителів села Сваричів Рожнятівського району є тим самим невичерпним джерелом добра, любові та шанування вічних цінностей. Керівник Світлана Рибчак старанно утримує гідний рівень виконавської майстерності аматорів, що дає право колективу з року в рік міцно тримати мистецьку планку звання народний. Учасники в основному люди похилого віку, від яких ми переймаємося і беремо традиції, черпаємо ті традиції, тому що зараз все у нас відмирає, ми хочемо то відновити, залучаємо молодь. Ну і якраз сьогоднішнім репертуаром ми показали вечорниці такими, як вони були колись. Коли і плітки, і робота, і танці, і гулянки, і співи, і забави, і музика. У загальному ми стараємося все показати, відродити, звеселити наш нарід і повернути трохи до того. Надвечір'я є постійним і бажаним гостем на різних фольклорних заходах. Основу репертуару бойківських фольклористів складають українські народні та обрядові пісні, які передаються з покоління в покоління. Я хочу сказати, що в нашому районі чимало таких колективів, однак Сваричів неперевершено сьогодні показав, які бувають весільні пісні, обряди і не тільки. Хочу побажати їм творчого злету і надалі. Якщо вони будуть на фестивалі Сваричі варенички або сваричські пироги, вони подемонструють неперевершеність свого таланту, неперевершеність таланту своїх керівників, таких як Світлана Рибчак, Сильяцьків та інші. Сьогодні до складу надвечір'я входять люди більш поважного віку, які поповнюють репертуарну скарбничку творами з родинних архівів. Пані Дар'я просто не уявляє свого життя без цього колективу. Не пропускає жодного заняття. Біжить сюди, як на свято, бо дуже любить співати. Каже, надвечір'я дає їй силу та натхнення до життя. Тут жінка забуває про всі життєві негаразди. Дуже, дуже легко, бо я дуже люблю співати. Дуже весело, натхнення є співати і дуже нам весело. Аматори проводять ретельну роботу з вивчення фольклорної спадщини села Сваричів і Рожнятівщини в цілому та використовують автентичні пісні під час концертних виступів. Цей колектив є справжнім скарбом народних звичаїв і обрядів. Кожен номер заслуговує на увагу, зізнається начальник методичного центру культури і туризму Прикарпаття Світлана Капустинська. Поповнилася ще одним фольклорним колективом, тим, який свято береже традиції своєї землі, який її популяризує, який залучає молоде покоління. І завдяки цьому наша традиція буде жити вічно. Колектив «Надвечір'я» вкотре довів, що він гідний носити це високе звання «Народний». Тож вітаємо з новим етапом творчого життя. Нехай ваше творче джерело постійно поповнюється кришталевою співочою водою.